занят, да. У нас сьогодні прийшла на засідання, член громадської ради прийшла замість. Може для початку ви представитесь, хто ви? Давайте привітаємо нашого нового. Сергій Соколов, Київ, Кабіна. Маденко Сергій, Київ, Кабіна. Полешин, ГОУ. Мащенко, Анатолій, ГОУ, громада Ключувата. Ви в Червані. Шевський Анатолій, Рада ветеранів АТО Голосіївського району, член правління. Данюк Олександр, Київ, Кирилл. Точно до Марка Голосіїв. Дмитро Мухорін, архітектор, вільниця громадських міст. Семена Олексій і мешканець Голосіїв. Кореспондент журналу «Корупціонер України». Вероніка, мешканець Голосіїва. А тепер члени громадської ради представляться, хто вони, щоб на відео було видно, хто так. Дай головуючий керує, поможете, будь ласка, керує. Я дуже прошу тримуватися в порядку. Кворум! Друзі, все, тоді можемо розпочинати. Хай розпишуться тоді. Все, друзі, тоді можемо розпочинати. Дивіться. Да, шановні, будь ласка. Давайте, Вікторія. Європу йдемо. Давайте тоді розпочинати. Пропоную порядок денний наступний. Перше питання. Давайте я зачитаю порядок денний, потім ми перейдемо. Добре? Засудження дій, які відбулися 13 грудня 2017 року біля пасерії Домінус, і заборона надавати від імені громадської ради при Голосіївській РДА оцінку подіям до прийняття рішення суду. Друге питання. Щодо проявів сепаратизму та морального ставлення та зневаги до воїнів АТО та російсько-української війни. Третє питання. Звернення до прокуратури щодо неефективного використання бюджетних коштів ЗНЗ-273. І четверте питання. Затвердження плану роботи громадської ради Голосіївської РДА на 2018 рік. Дружно. Прошу пропозиції до доповнення щодо цієї ситуації. Можна питання по четвертому пункту? Затвердження плану громадської ради. Я нагадую, декілька тижнів назад, декілька разів звертався до комісії, щоб вони надали план роботи від комісії. Земля була на офіційній землі, була в мережі Viber. Але нам не надходили ніякі пропозиції. Заступник голови громадської ради Євген Мироненко вирішив нам допомогти всім головам комісії і зробив план роботи, який, в принципі, ми можемо потім буде доповнювати. І обов'язково на наступному засіданні його доповнимо. Олег Кияшко.
Ніна Шумілова, головна секретарка. Так, як Євген Коробко не був на попередніх засіданнях. У нас це по регламенту, по положенню. Це все прописано. Хто у нас зараз буде секретарем? Наразі у нас є секретар Євген Коробко. Будемо обирати. Давайте Євгенія скаже свою позицію. Сергійовна, я по Євгенії зараз не відповідаю. У нас це залишається, у нас це нормальне витягнення, хай займається. Ви робите саме відвод, чи я? Я не встигаю. Коли роботу ведемо, дуже важко взяти голови без підтримки. Моє положення так, так, шановні, тихіше. Вікторія, друзі, шановні, будь ласка, балаган. Їздить раз в неділю по два дні робочих дня, але у мене такого времени немає. Друже, друже, Євгене, спокійно зроби нормальну заяву. Не Настя хоче, а як ти хочеш? А Настя не хоче, він пропонує просто. Я пропоную. Ні, чекай, це вже... У нас немає останню потоку. На позаминулому засіданні. Я це Олександру казав ще... Можливо, вже з півроку тому. Що я розумію, ми почали. Ми друзі, це... так, стоп. Це добре. Пропозиція. Євгене, ви напишете заяву про... Ви зараз будете помовчити, будь ласка. Перестаньте мене перебувати. Вікторія, Вікторія, будь ласка. Порядок на цьому засіданні, будь ласка. Давайте. Ви порушуєте порядок. Скажіть, будь ласка. Ви маєте... Ви заважаєте. На меті написати заяву щодо зняття з себе повноважень секретаря. Маю, бо Олександр, я вам казав, що нам потрібно визначити часу. Ми не можемо, коли комусь членів громадської ради хоче необхідно провести засідання, ми беремо за дві доби роботи. Хтось членів громадської ради каже, що перше 3-4 місяці, що я кожного не обзвонював на телефон. Коли засідання почали проводитися, як раніше, я в такому режимі працювати реально не можу. Добре, ми дозвілимо. На сьогоднішньому засіданні ви все одно є секретарем за регламентом, а потім ми будемо тоді щодо вашої заяви, яка надійде пізніше, обговорювати. Друзі, також я зараз скажу, потім всім надам слово. Порядок денний формувався до того, як до нас надійшли оці заяви. Заява перша на громадську раду надійшла 20.12 від мешканки Штополяк Павліни Вадимовни. Також надійшли заяви від громадських організацій, благодійних фондів. Дивіться, пропоную розглянути ці заяви, можливо, будуть зміни до порядку денного. Ваша заява передана на комісію, розписана. Передана, Вікторія. Шановний Олександр Миколаївич, Вікторія, дякую. Звернення мешканки Штепуляк Павлини Вадимовни. Шановний Олександр Миколаївич, я мешканка Голосівського району. Почекайте, давайте ми спочатку порядок денний, а потім... Ні, ну просто я прочитаю заяву, у нас будуть зміни до порядку денного. Це розуміємо. Може, це в порядок денний, включаємо питання про розгляд відповідних заяв. Можемо поставити його перше для того, все, добре, прийняли, людей не приймати. Ще пропозиції. В мене по тут пункту першому я з вами спілкувався з цього приводу. Я не розумію, як ми можемо засуджувати дії і в той же час забороняти надавати оцінку, оскільки це засудження, це вже є оцінка. Так, тому, ну, як мінімум, прибрати другу частину про заборону надавати від імені громадської ради при Голосіївській адміністрації. А я просто не прибрати тоді першу частину. Тому що висловлювання і оціночні дії я пропоную зробити наступним чином. Я пропоную взагалі написати викласти пункт перший або другий вже порядку денного про події, які відбулись 13 грудня 2017 року біля піцерії «Домінус» в Голосіївському районі. Про події. А далі вже в ухвалі ми або заборонимо, або засудимо, або ще щось вигадає. Окей. Тоді ще раз. Про події, які відбулись 13 грудня 2017 року, або про надзвичайний випадок. Про надзвичайний випадок, який відбувся 13 грудня 2017 року біля піцерії «Домінос»
в Голосіївському районі, або на Васильківській 8. Дякую, Сергій. Євген, я хотів би швиденько в контексті того, що ми з секретарем вирішуємо. Євген, я хотів би вас поінформувати, що на минулому засіданні громадської ради ми прийняли рішення проводити засідання громадської ради раз в місяць, так як ви пропонували, кожний четвер, кожен останній четвер місяць. Тому, в принципі, в такому режимі, я думаю, у вас буде можливість приймати добре участь і працювати. Дякую. Ще пропозиції до порядку денного будуть? Люда Саме. У мене питання. Скажіть, будь ласка, спромувався перерив денний 4 пунктів. Ну, перше, 5 відсутні, різне, це завжди повинно бути. А по-друге, в мене питання. Скажіть, будь ласка, кворум був наявний при формуванні порядку денного? Ці питання розглядались на відповідних комісіях, як передбачено положенням регламенту? Це позачергове засідання, яке було скликано в... Двома третинами, як написано у нас? Ні, одною третиною. Це... Звернення це знаходиться в є. Перед тим був сформований на щодо пропозицій ініціаторів позачергового засідання. Скільки було присутніх? Ходити треба на засідання, Люда Саме. Ми були це бачити. Дякую. Дякую. Яшко. Ще раз відповідь надайте, будь ласка. Я вам скажу, я сам не согласен, так отвечать я не понимаю. Ходить надо. То есть давайте ребята так, смотрите, я как бы сижу опять, знаете, прошу вас, чтобы никто не принял. Так близко, знаете, опять начинаем. Кто-то может себе позволить другую тему не по порядку данному. Кто-то может ответить. Да недобрый, Александр, подожди, ну недобрый, это много что недобрый. Так нельзя отвечать между собой общаться. Чем задать вопрос, Александр, лучше откуда это начну? Я честно, я к вам с уважением отношусь. Ну, знаете, на белое, черное я не скажу. Пропозиция. Да не глупые, так надо не разобрать. Человек задает вопрос, если вы позволяете человеку задавать вопрос в этом форме, ответьте ему полностью, глава громадской рады. Это ваша пропозиция, отвечать полностью, как глава громадской рады, так? Ну, конечно. Я хочу, дякую. Уважительно, конечно. То, что відбулося засідання, надійшов лист звернення до голови громадської ради від 1/3 членів громадської ради щодо скликання позачергового засідання. Переданий формувався на підстав ініціаторів позачергового засідання. Скажіть, будь ласка, це звернення 1/3 можна десь подивитися? Поправку покажу вам потім. Давайте після засідання. Добре, дякую. Ще пропозиція. У мене така думка є. Добре, це перше питання. І друге питання. Чи вони не з'єднані? Ні, це не з'єднані. Це різні питання. Все? Тоді прошу розвивати наступне порядок денний. Так, п'яте питання різне. Різне і перше питання в редакції, яку зазначив Сергій Володимирович. Чекайте, і перше питання в нас відповідно розгляд звернень до голови громадської ради. А друге питання вже в тій редакції, яку я запропонував. Погоджуйтеся, так? Розгляд заяв, перше питання. Розгляд заяв, і ж ми на одне додалося. Тоді, друзі, все, прошу визначатися, наступний порядок денний, наступної редакції. Перше питання – розгляд заяв до голови громадської ради. Друге питання – редакція Сергія Вудки була зазначена про події, які в 2013-2012-2017 Голосіївська 8. Васильківська 8. Третє питання – щодо проявів сепаратизму та морального ставлення знімання до воїнів АТО. Четверте питання – звернення до прокуратури щодо неефективного використання бюджетних коштів ЗНЗ номер 276. І четверте, п'яте – затвердження плану роботи громадської ради Голосіївської на 2018 рік. Прошу визначатися. Хто за? Я перепрошую, хто веде протокол? У мене телефон зараз запише. Сейчас все пишет. Я просто честно говорю, может мне минут 40, через минут 40, может надо будет уйти, может я останусь до конца. Я сейчас буду знать, что это не будет. А если телефон пишет? Давайте вот на пятых излышимся. Давайте, є пропозиція. Ну, в зв'язку з тим, що секретар може відійти, він сам це каже. Давайте, може, зараз одразу оберемо якогось секретаря, коли ви протоколите. Не було виникало питань. Потім не буде крайнього. На сьогоднішній день. Пропозиції щодо секретаря. Ні, я протокол за це не вижу. Чистякова Анастасія? Пані Анастасія, да, я думаю, що. У нас протоколу немає. Добре, став на голосування щодо обрання секретаря на сьогоднішнє засідання. Чистякова Анастасія. Хто за?
вариант. Всі за. Проти. Отримали. Одноголосно. Два. Два отримали. Добре. Все, можемо приховувати до голосування порядку денного. Прошу підтримати проєкт порядку денного за основу в цілому в редакції, яка визначалася. Перше питання. Розгляд заяв до голови громадської ради. Друге питання надзвичайні події, які відбудуться на столі. Третє питання щодо прояву сепаратизму. Аморальне ставлення і зневаги до воїнів АТО. Четверте питання заявлено до прокуратури щодо неефективного використання бюджетних коштів за НЗО 273. П'яте питання затвердження плану роботи громадської ради Кривосільських дан на 2017 рік. Шосте питання різне. Прошу визначатися. Хто за? Проти? Отрималось? Дякую, одноголосно. Тоді переходимо до першого питання. Звернення Шиполяк Олени Володимирівни. Шановний Олександр Миколайович, я мешканка Кривосільського району, звертаюся до вас, друзі, будь ласка, тихіше. Звертаюся до вас з проханням виключити стадо громадської ради Льоля Пальчикова-Козу. На засіданні громадської ради Льоля Пальчикова-Козу регулярно дозволяю собі порушення професійних та нормативно-морально-етичних норм. На мою думку, негативно впливає на злагодженість та конструктивність роботи колективу «Голубінка» є неприпустимою для представника та ретранслятора думки громадськості. Також неодноразово на мою адресу Люля Олександрівна дозволяла собі публічні образи особистого характеру, висловлювання зневаги у брутальній формі, поплюження честі та гідності. За необхідності можу надати свідків. РДА та засідання громради не є місцем для подібної поведінки. У зв'язку з вище визначеним, будь ласка, друзі, виключіть звук на телефон. У зв'язку з вище зазначеним прошу на найвищому засіданні громадської ради засудити поведінку Льолі Пальчикової-Козу та її спосіб комунікації з колегами та членами громади Голосіївського району. Друге, зобов'язати Льолю Пальчикову-Козу публічно вибачитися переді мною, Шиполяк Павлиною Вадимівною. Третє, виключити зі складу громадської ради Льолю Пальчикову-Козу за регулярне порушення професійних та морально-етичних норм, що унеможливлюють якісну роботу громради. Четверте, належним чином проінформувати голову РДА в Голосіївському районі Бондар-НВ про виключення зі складу громадської ради Льолі Пальчикової-Козу. П'яте, в подальшому при зарахуванні нових членів громради прошу брати до уваги репутацію та професійні якості кандидатів. Відповідь про вжиті заходи прошу направити за адресою зазначеною у листі. Дякую. Ми поговоримо, як, заяву чи всі разом? Давайте заяву, потім... Можливо, всі... Можна зразу поки? Ну, давайте, так. Ви скажете, а громадська рада, засудіть така, ось сюди, з'їзд засудіть, там ходім, там засудіть. Наша громадська рада має такі функції, такі можливості? Якщо розтранслюється від громадської ради думка. Ні, що значить засудіть? Що засудіть? Так само, як звернення приховані, засуджують. То це немає, юридичних наслідків немає засудження. Але це висловлення... Друзі, нагадаю одне, будь ласка. Громадська рада. Це є представний орган. Ні, нічого буде сказано, просто ні. Єсть якби Юрій, будь ласка. Юрій, будь ласка. Значить, громадська рада це орган, створений громадськими організаціями Голосіївського району. Офіційно. Тобто представляє офіційну громаду Голосіїва при роботі з органом виконавчої влади Голосіївської районної місті Києва державної адміністрації. Єдина наша функція, ми можемо радити, засуджувати ті чи інші речі і доносити думку до виконавчої влади, яка у нас чинна в районі. Так що якраз це, мені здається, повністю наші функції. А контролювати, коли ми будемо? Це сама молодець. Ну, щодо рішень, ну, добре, давайте по черзі. Можна? Яким документом передбачена
що громрада може засуджувати. Це є пункт такий, чи нема в положенні про громраду? Бо це було якось там за часів ще Союзу Радянського, да, засудження, товари. Зараз громада може розглянути питання, звернути. Можемо розглянути, можемо засудити, можемо не засудити. Не можете засудити чи не засудити. Немає цього в положенні про громаду. Добре, дякую. Как вас зовут? Сергей. Я вас поддерживаю, очень правильно говорите. Если вы будете не за Киев исповеденцию, то здесь будет порядок. Слушайте, вы не закрывайте рот, Александр. У нас регламент працюющий. Александр, вы что-то слова выйдете. Юрий, у нас регламент працюющий. Приехал человек, который... Приехал человек, высказать свое мнение. Да, за нынешний вопрос нет. Это человек, в первую очередь, это Украина. Вы русский паспорт далека. Или вы Донецкого будете теперь уже сепаратистами называть? Или как? Я что-то не понял. Юрію, ну що? Що, скажи? У нас не переглянуто працюємо, чи ми знову приходимо в базар? Ні, ви ж людей, виїжджаєте до влади, ви сказуєте, кого я перебиваю? Ви себе тільки ще там читаєте зараз на мікні людей? Ні, ми почали говорити. А чому ви? Це чоловік, ваш рейтинг, яка не говорить. Слушай, послухай, я сказав, я вам сказав, що ви не можна по поводу етичності? Що я говорю? Я вже не зробив громадці, я вам раді. По поводу постійного оскорблення зі сторони Льолі Пальчикова. Были свидетели не единожды. Вы мне скажите, пожалуйста, громадский діяч має право поплюжити дійсно честь. Так? Було таке? Було. Це бачили представники громадської ради. Це бачили. Или напомни то, что ты мне сказала. Уже говорили. Я прошу чекаю. Да? Давайте не буду. Я прошу, только я сейчас увижу по поводу своего заявления в голове громады. Лёля Александровна Пальчикова имеет право оскорблять публично мешканців Голосіївського району, которые доверили ей представлять интересы в РДА, вот здесь вот, да? Она имеет право оскорблять мешканців Голосіївського району. Ответьте мне, пожалуйста, я задала вопрос. Не хочу этим облучиться, я хочу. Она имеет право оскорблять. Я не знаю, что между нами произошло, у меня был только один вопрос по поводу засуджения. Человек, который имеет юридический опыт, да, скажем, я не юрист по образованию, но юриспруденция чуть не разбираюсь. Может, не так глубоко, как человек с 8-летним опытом. Так мы же не в суде. Это что такое засудить? Причем тут юрист? Вот и все. В громадской раде. Что такое засудить? Да сначала ты тоже здесь происходит, это нормально. Вы имеете право оскорблять мешканцев Голосіївського района. Я прошу вас себе такого не послушать. Нет, но получается, вы сейчас поддерживаете то, что Калина. Вы если заметили, я никогда не... Да, 100%. Начинает у вас говорить, я этого не проявляю. Есть предложение. Слово «засудить», извините, заменить на слово «дайте» в оценку действия. Сергей Бондар. Сейчас, друзья, ну балаган снова почитается. Сергей Бондар, Сергей Вудки, Мирон Кевич. Щоб повернули до конструктивного формулювання, я заяву, це вже дійсно справа. Те, що виконано в першому пункті порядку денного, ви трошки запізнилися, там переформулювали. Тобто там вже не йдеться про засудження, а йде просто питання саме по факту. Вернути на доопрацювання. Так, давайте. Пропоную перейти до безпосереднього розгляду інших заяв або цієї заяви, якщо ми вже на ній зупинилися. Просто конкретика, якщо ми розглядаємо чи не розглядаємо, чи ми всі зачитуємо. Якщо там є 6 заяв, давайте зачитаємо всі. Якщо ми даємо оцінки заявам, тому що це є право громадян писати. Можливо, буде просто після цього пропозиція. Це діло, що написала Павліна засуджена. Давайте буде рішати другим способом. Я буду через Google Earth. Заява є. Павліна, якщо ви как орган, который может решать, если вам нравится вот этот балаган, беспредел, который творит один человек здесь. Однозначно не нравится. Я вижу, что вам это нравится, понимаете? А какой этап выделили? Можно поинтересоваться? Ну, я вижу сейчас, я заявляю. Значит, я буду решать это другим вопросом, другим способом. А на что вы видите? Давайте вы решите. Нет, точнее, это надо принять. Почему я так сказал? На каждом заседании вы можете программу не работать. Вот меня слышали, что мне нравится? Вы спросите у Лёли Пальчиковой, сколько мы делали, скажем, замечания, и своё недовольство, находясь здесь. Ну, я же не могу за взрослого человека, знаете, когда контролировать. Мы знаешь, все были родители, все как-то воспитывались. Это каждый личный вопрос. Мы интересовали вопрос, что такое засудить. Мне на него ответили, я услышал. Ваша позиция – это ваша позиция, вопроса нет. Заслуживай, каждый сделает оценку этой ситуации. Все. Я могу вас уже перебить, наконец? Пожалуйста. Или вы можете...
Пожалуйста. Я спрошу, Ромрада будет работать или будет устраивать балаган на каждом заседании? Голова Ромрада есть, он сидит, мало ответит. Я вам задам вопрос. Конечно будет. Каждый же отвечает за свои функции, правильно? Я 6-7 раз прихожу и вижу здесь балаган. Патриарх на каждом заседании. Не говоря о том, что ты Я бачу Вероніка і Іра Сімчук. Є, піднімали, Наталі? Да, да. Так, так. Є пропозиція, давайте вирішимо, чи окремо зараз ми будемо розглядати, чи ми їх зачитаємо, а потім кожну окремо розглянемо заяви. Тому що якщо є люди, які присутні, вони написали заяви, то їх треба обговорити. Тому що був конкурс, який буде не завершений. Це моя пропозиція. Треба вирішити. Я пропоную зараз надавати якихось оцінок, взагалі оцінок. Громадяни пишуть, вони мають право на це, і ми маємо право його розглядати. Я пропоную зараз зачитати всі заяви, якщо... І по ним потім пройтися і прийняти якісь відповідні там, ну я не знаю, рішення. Нам такі можливості. І чітко, і все, і конкретно, тому що дійсно час іде, і ми знову на один момент. Давайте, може, тоді зупинимося вже на ці заяви, вирішимо цю заяву потім. Так, давайте дивитися мені, Юрій, У мене є пропозиція конструктивна, щоб ми цього дійсно викорінили це зло. Я думаю, всі погодяться, щоб рада працювала. Минулий раз ми там назвали НКВД, називати НКВД там, ЧК, як хочете, неважно. Опять же, як з юридичної точки зору, ми можемо зробити так, щоб я готовий за це взяти до нас, до атошників, є з довірою, щоб люди, які порушують поведінку, ведуть себе неадекватно, просто їх просити вийти з довірою. Просити чи змусити, це ж важливо. Я не знаю, як юридично. Якщо ці люди, образи, неадекватність, а дійсно це є місце, тому що ця заява не написана. Це, ви знаєте, я кожу і з Юрієм погоджую, що це, дискредитує нас, нашу роботу, забирає час, ми не робимо ефективно, ми не рішимо проблему, ми це от людина, яка це провокує, і просто, не знаю, як виводити, я не кажу, там підбілі ручки, а просто, що, я казав, я готовий за це взяти, все, порушимо, все, до побачення, все, не заважайте працювати. І все, і питання буде закрите. Один, другий, третій вийде, кажу, що три засідання зриває. Одразу ви вистрілите, два рази підряд вивели, виключили з громади. Як це юридично? Просто і чітко. Все, немає юридичного шляху. Ви вирішили всіх називати клоунами. И вы считаете, что это этично. О чем можно с вами говорить мне, скажите, о чем мы можем от Юлии Пальчиковой требовать, когда вы сидите сейчас не все, вы называете нас клоунами. О чем мне с вами говорить просто или кому-либо? Вот как-то, знаете, если один позволяет себе, это не повод другому вести себя в ответ так же. Вы не работаете, как я не работаю. А вы лично обо мне что-то знаете, я где я работаю и что я делаю? Как в общем, Рома Рад. Чем это сейчас может дать всем по адекватности этого диалога? Их надо двоих сейчас увидеть. Ну, насколько я разумею. Вы услышали, что вы просто не дослушали? Адекватности что будет давать оценку? Давайте вирішимо. Можна бути комісія спеціальна. Прописати правила. Є юридичного механізму, його не существує. Тому ми будемо колоти по цьому питанню воду зробити. Невозможно це реалізувати. Давайте, Сергію Будки. Не перебивайте, будь ласка. Ми не закінчимо Юрій Герасимовичу. Може, якщо я не прав? Я вважаю, тому що третє засідання, ми втрачаємо час і себе, ну як... Дійсно, це ще під нас називають клоунами. Я не хочу, вибачте, щоб мене і людей поважних тут, і за якихось там кількох осіб, ми перетворювали це на якийсь балаган. Не треба. Ми прийшли, попрацювали, розійшлись. Хтось хоче клоунаду? За дверима, є там кафе, там робіть, що хочете. Тут тільки ми працюємо. Все. Спорт, там, АТО, всі діла. Прийшли, питання вирішили, розійшлись. Все. Шепіто там. І хто буде це порушувати, просто виводить, ну, виводить, я не знаю. Не бить, не все правильно. Хочете, давайте якось вирішимо. І ми закриємо це питання назавжди. Дякую, Юрію. Наскільки я зрозумів, ми вже розглядаємо відповідну заяву по суті. Тому я дозволю собі висловити свою думку з приводу того, що викладено в цій заяві. Я, звичайно, не був свідком тих подій, котрі мали місце. Я переконаний, що вони мали місце, бо знаю
пані Люлю пальчиком у коло. Багато з чим погоджуюсь з тим, що висловлено відповідно в цій заяві. Багато з нас, хто ставав жертвами, може буде занадто сказано, але хто потрапляв, скажімо так, під гарячу руку пані Люлі. Але є нюанси. Нюанси заключаються в тому, що в положенні, в регламенті немає такого моменту, що ми можемо самі виключати членів ради. Відповідно, згідно, якщо говорити по самій заяві, то пункти по засудженню я особисто буду підтримувати. Бо дійсно така поведінка пані Льолі Пальчикової Козуб, котра має місце на засіданнях громради, ну, скажімо так, мінімум псує репутацію громадської ради. У мене все. Дякую. Ще Лілія Олександровна. Я все ж таки намагаюся внести конструктив. Пане голово, ми розглядаємо конкретну заяву, тоді давайте мені слово. Бо повільну заяву ви зачитали. Її право слово дає. Чи ми всі читаємо? Приймаємо рішення, ви будете заяви, а потім будемо розмовляти. Давайте, читайте всі заяви і наступна заява. Приймаємо рішення. Наступна заява. Женя Ішла від благодійної організації «Благодійний фонд «Кривий рік». Друзі, будь ласка, тихіше. Можна? 13 грудня в приміщенні Голосіївської районної державної адміністрації відбулося засідання громадської ради, на якому були присутні члени нашої організації у зв'язку з розглядом відповідних питань порядку денного. Повідомляємо вас, що під час засідання член громадської ради Пальчикова Козуб Льоля Олександрівна неодноразово проявила агресивну поведінку до присутніх членів громадської ради, що характеризувала підвищення голосу з переходом на істеричний крик та зневагою під час дискусій з перебуванням виступаючих. Така поведінка члена громадської ради змусила голову громадської ради поставити питання щодо видалення засідання даної особи. Було таке. Однак, зважаючи на людяність та прояв толерантності, більшість членів громради утрималися від голосування, що сприяло на деякий час дисциплінованості члена громадської ради Пальчикової Козуб ЛО. Проте, не дивлячись на зауваження і прояв толерантності до члена громадської ради Пальчикової Козуб ЛО з боку присутніх незначних членів громадської ради та представників громадських організацій, дана особа проявила без застережливих проявів агресії та невихованості, що виявилося в нецензурній лайці від члена нашої організації «Павлиничний поляр», свідками якого стали присутні на засіданні. Беручи до уваги вище зазначення та неодноразові спрояви агресії та грубощі, що супроводжуються нецензурною лайкою члена громадської ради Пальчикової Льолі Козуб Олександрівни, як в бік членів громадської ради, так і в бік присутніх на засіданнях громадської ради членів громадських організацій, просимо прийняти невідкладне рішення щодо засудження члена громадської ради прояву агресії та грубощів, що супроводжуються нецензурною лайкою члена громадської ради Пальчикової Козуб Льолі Олександрівни. Зобов'язати члена громадської ради Пальчикової Льолі Олександрівну. Тише, будь ласка. Зобов'язати члена громадської ради Пальчикову Козуб Льолю Олександрівну провести публічне вибачення за свою поведінку перед членом громадської ради, членами громадської ради та представниками громадських організацій, зокрема перед Штепуля Павліною. Позбавлення Пальчикової Козуб Льолі Олександрівни членства в громадській раді при Голосіївській районній місті Києві державної адміністрації. Підписана це благодійний фонд «Крихтивник Олександр Мартинів». Дякую. Третя заява у нас на сьогодні є. Скажіть, це з цього ж приводу? Ні. З цього приводу у нас, я, до речі, згадав, у нас ще є заява від мешканців будинку, що вибухнув, 70 корпус 1, щодо теж поведінки Лілії Олександрівни. Бо там інша якась ситуація. Там вона щось казала, що вона вам гроші якісь не вимагала. Попросили гроші, не дала. Так, я просто... Її треба знайти, вона зареєстрована як факт, що вона цей. Ну, це ж таке, так. Ну, ми пам'ятаємо, як ходили, так. І давайте остання заява. Це сьогодні голові громадської ради Російської РДА від Global East Україна.
громадська організація Global Dis Україна, яка об'єднує осіб постраждалих від військових дій в Україні, внутрішньо переміщених осіб та учасників АТО та їхніх сімей, повідомляє вас про результат діяльності формування варта голосів, а саме допомогу, яка була надана особам постраждалих від військових дій на сході України, які мешкають 2014 року у гуртожитках Міністерства юстиції за адресою Кустанайська, 6. Уникнувши військових дій вдома на зоні АТО, матері з дітьми, пенсіонери та інваліди, члени благодійних сімей, стали жертвами кримінального тиску в Києві від адміністрації гуртожитку Міністерства юстиції. Приводом для цих подій стала неможливість посадових осіб Мін'юсту у законному порядку позбавитися від цих сімей шляхом вислання їх на вулицю. Суди стали на бік постраждалих від військових дій на сході України та визнали законним розміщення осіб, цих осіб у гуртожитках через органи Мінсоцполітики та заборонили їх виселення та визнало незаконним комерційні тарифи, які були для них визначені. Але не погодившись з таким законним рішенням, керівники державного підприємства за допомогою тітушок вирішили розв'язати цей конфлікт насильницьким шляхом. Громадські організації ОСН Кустанайська 6 самі постраждалі зверталися до правоохоронних органів всіх інституцій, писали, дзвонили, отримували швидкі відписки, їх звали на зустрічі, щоб сказати, зачекайте, може бути наступного тижня, а тітушки тиснули сьогодні і вони не чекали завтра, а тим більше тиждень. Кожен день, переходячи незаконний пропускний пункт до місця свого житла, вони потрапляли на територію ворога, де їм вибачали, блокували двері, їх грабували, завдавали тілесні пошкодження щодо справи побиття, там пробунки, жахливо, так. Тілесних пошкоджень і закликали тітушки, наняті Міністерством юстиції. Залякували. Тих, хто відгукнувся і зважився конкретно допомогти, надавши фізичну допомогу, надавши захист від свавілля і юридичну допомогу, була варта голосів, в тому числі правозахисник, голова контрольної комісії ЖКХ громади при Голосіївській далі, я бачу Кавакозу. І депутатська фракція «Об'єднання самопоміч Києва». Патрулювання в Голосіївському районі здійснює варта Голосіїва. Зокрема, вартовці підтримували порядок в районі за часів буремних подій 13-14 років, коли столиця відчула навалу бандитів тітушок Януковича, які буквально тероризували киян. До речі, так, це питання. Ні, якщо не знаю, то я можу підтвердити. Контролювала. Добре. Тож, на підставі наведеного звертається до вас. Із проханням взяти ініціативу у вирішенні питання прискорення процесу створення муніципальної поліції Голосіївського району міста Києва шляхом призначення головою муніципальної варти Голосіївського району, керівника громадської формування варти Голосіїва та надання посвідчень муніципальної варти членам громадського формування варти Голосіїва. Я просто от ще раз, друзі, останній абзац. Тож, на підставі наведеного з повагою голова правління ГО АЮ Палаш, глобалист №22. Це зареєстрували, так, все. Добре. Ну от третя от така от заява, я в кінці смислу не зрозумів, може дуже багато просто логічних помилок. Ну таке. Да, можливо, ви по заяві об'єднані платформа. Є платформа постраждалих від воєнних дій в Україні. До її складу входять і постраждалі, які
виїхали з Криму, також зі сходу України. 36 громадських організацій звернулися, ну, на цей час часткова дивіться 16 чи 18, ну, ще надаються клопотання на ім'я Кличко, як мера, бо це його була ініціатива, ну, від Кирда, яка походила про створення муніципальної міліції, так, є центр вже, якої поліції. Зараз це називається БАР. Але сам проєкт, він має назву муніципальної поліції. Ну, ця стратегія має назву створення муніципальної стратегії. І в рамках цього проєкту були створені оці варти Києва. Варта Галасієва на цей час, я знаю, ще немає затвердженого голови. Це місце вакантне. Ці організації звернулися до Кличка в тому, що Голосівський район. Що не має? Дивіться, я зрозумів, громадська рада не має ніякого відношення до муніципальної варти створення її. Ви пишете Кличку? Дуже дякую, пишіть Кличку. Ні, не звертайте, так. Я просто не можу зрозуміти. Заява є. Давайте посунемо. Всі заяви. Давайте по черзі. Об'єднуйте, якщо у нас все. Давайте, я думаю... Перше, друге, варто. Наприклад, написала Зяга, може, приїхати, що сказати? Так, Олександр, будь ласка, ви... Ні, у мене все зложено в письмі. Ні, ну, може, пару слів, я не знаю. Ні, нічого, все написано. От ви зачитали слово-слово, то, що ми хотіли. Сергій, от... Значить, ну, свою думку я вже висловив. Щодо вимог, котрі висловлені відповідно в заявах, ну... Ми не маємо, ну, не прописано в нас ніяким чином, що ми можемо когось самостійно виключати з громадської ради, тому це питання ми не можемо виконати. В нас прописані умови, при яких відбувається виключення. А що ми? 12 пункт. 12.4. Це що, положення чи регламент? Регламент положення. Ми працюємо по положенню. Це внутрішнє наше. Ну, внутрішнє наше. Я буду ставити в зв'язку з цими подіями. Оскільки надійшли все ж таки заяви. Їх треба обговорити. Ну, тобто якось перше, я пропоную прийняти їх до відома, і друге, на підставі пункту 11.14, у зв'язку з тим, що насправді відбувається весь час дискредитація роботи громадської ради, про що стверджує Голосіївська громада, а це, ну, відомі волонтери прийшли, я так розумію, ну, і звертаються щодо цього. Оскільки Льоля Олександрівна насправді, на жаль, дискредитує діяльність громадської ради, спираючись на пункт 11.4 регламенту, затвердженого, я не знаю, там, які у нас там зміни відбуваються, він є опублікований на сайті. Пункт 11.4. Систематичне порушення поведінки, прийняття відповідного рішення двома третинами від складу громадської ради. Це є одна з підстав. Припиняється на підставі рішення громадської ради у разі і перечислені пункти. У разі подання членам громадської ради відповідної заяви, письмового посвідчення керівника ІГС, якщо інше не передбачено його установчими документами, про відкликання свого представника та припинення його членства в громадській раді. Скасування державної реєстрації ІГС, представника якого обрано до складу громадської ради, прийняття відповідного рішення двома третинами від складу громадської ради. Обранням члена громадської ради, народним депутатом України, депутатом Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад або призначення на посаду в органі державної влади, органі влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування. Прийняття двома третинами – це як окремо прописано? Ні, ну це перелік. Перелік – це окремий пункт. Регламент. Окремий пункт.
Ну, тоді, відповідно... Я ще раз, може, що це дві третини, що ти, я не зрозуміла. Прочитається. Прийняття відповідного рішення двома третинами складу громадської ради. Це є підставою для... Ні, це є підставою для виключення, прописано регламент. Відповідно до пункту 12 положення про громадську раду затверджено постановою КМУ від 3.11.10 року номер 996 членство громадській раді припиняє на підставі рішення громадської ради у разі. Почекайте, це типове положення. Ні, це регламент. Сергій, я бачу. Да, це регламент зараз, наш затверджений, який знаходиться на сайті. Дайте Петрову слово. Да. Я просто ще не закінчив, якщо дозволить. Я чекаю. Да, Сергій, я бачу. Ми обговорили, а потім ми вже підстави якісь виробили. Ну, це фактично є обговорення, бо я говорю про те, що ми, на мою думку, не маємо права, оскільки я... Мабуть, не дочитав регламент. Регламент на сайті розташовується. Мабуть, не дочитав регламент. Добре. Сергій, так. І друге, вимога, відповідна, котра, на мою думку, ми не можемо її знову ж таки виконати, бо це не входить в нашу компетенцію, змусити вибачитись. Я з задоволенням би проголосував би за таку вимогу і почув би вибачення. Але, ну, фактично... Бо на слово візнелюри. Фактично ми не маємо. Давайте, Петро, потім... Хочу якраз про регламент. Це якраз той пункт, який ми на минулому засіданні обговорювали, що ми виключили ці пункти, на які ссилається голова, проголосували за них, зобов'язали робочу групу привести на наше голосування регламент, і досі цей регламент не приведений. Я пропоную громадській раді не регламентуватися зараз регламентом громадської ради, оскільки проголосовані і ті, що висять на сайті, це різні регламенти реально. Я пропоную регламентуватися положенням про громадську раду. Таких пунктів в положенні немає. Те, що зараз зачитано, якраз протирічить положенню і законодавству. Саме на цій підставі, коли було голосування ще влітку за регламент, ми ці пункти проголосували і виключили. Але з якогось дива зараз в регламенті ці пункти досі на сайті висять. Нагадаю, на минулому якраз засіданні про них ми говорили. Дякую. Добре, дякую, Сергію. Хочу бачити, що ми визначили привести до порядку, до порядку. Да? Тобто регламент згідно з ним. Робочої групи. Ми обговорилися, з вами зідзвонилися, я намагався з вами дуже довго зустрітися. Неодноразово просив вас, щоб ви надали в електронному вигляді, як це повинно бути. Тобто, з вами говорю, так і не отримав. Дякую, Андрій Анатолійович, потім знову Петро. Ну, я прошу прощення. А скільки присутствує ще Крис? 22. 2 треті, це 27. Поэтому, в принципе, я же так скажу, что, ну, единственное, что... 24. То есть, как бы, у нас все равно 2 трети нету, поэтому, в принципе... Не, ну, обсуждать нужно, что не будет логики вашей Громадской Рады. Обсуждать треба и ухваливать решение треба. То есть я себя могу только попросить Лёлю вести себя корректнее и толерантнее, это по-человечески. Ну и... Давайте, і потім з приводу подій, які були засуджені, описані, скажу, тоді предложення, якщо ми хочемо, щоб у нас був порядок в нашій команді. То есть я могу тоже себя плохо вести, правильно? Нужно как-то на это реагировать. Есть предложение. Мы можем, как от громрады, написать заявление в организацию, которую направила. Артем Пущенко. За ее поведение и на их как бы, рассуждение, то есть что она, как Павлина указала, украинцы там поплюжили, там, если мы это уважаем, слушайте, если мы уважаем, мы за это проголосуем зараз. Тут на засіданні. Це одне. А просто побалакати ще 40 хвилин, ну вже нема часу. Давайте щось вирішувати. Добре, ще пропозиція була. Ще Петро хотів сказати. Так, Петро. Добре. Ну, друзі, я ставлю все одно. Це пропозиція до голосування? Я роль пропозиції до голосування. Може, я не слово? Я не побачу. Своє поведення по
отношению ко мне, ко всем. Пускай бы смотрит. Я перепрошую, Ліна, я перепрошую, Ліна Олександровна, я не попрошу. Ти давайте на Кияшко, тоді завершальне слово буде Кияшко, Бондар і Ліна Олександровна. Льоня, я тебе давно знаю, але я якби не погоджуюся з, Я засуджую те, що мені неприємно, коли тут, коли громада збирається, ти себе ведеш, не дуже коректно. І з приводу Павліни, мені це зрозуміло. Я якби хотів би дуже, щоб у нас було порозуміння. Люди, зрозуміли мене правильно. Я за те, щоб ми тут працювали, щоб громада в Голосовському району бачила підтримку, а не оці клопи. Я не хочу, щоб у нас це все відтягнуло. Бондар Сергій, Мироненко, Євген. Так, друзі, хотів би перепросити всіх присутніх, хто прийшов з обіду вечором, власне, не спосіяно, що на сталася Галанської Ради, за те, що ми так багато часу приділяємо цьому питанню, але, на жаль, воно назріло, затривалий час, там більше ніж впродовж півроку діяльності Громадської Ради. Тривалий час і багато питань, які просто зривалися, і зривалася робота Громадської Ради через це, вже доводиться вводити це питання в рівень публічності, тим більше, навіть не з ініціативи членів громадської ради, а з ініціативи поважних присутніх, які часто відвідують наші засідання. І якби ми говоримо зараз про достатньо очевидні речі для всіх, через то, пропозицій в мене конкретних немає, якщо ми готові підтримати будь-яким чином дані заяви, які були озвучені, я за. У мене пропозиція. Зараз, чекайте, Мироненко Євген. Так, я однозначно також хотів би висловитись, що я завжди стояв на позиціях того, що ми маємо бути взаємоповажні один до одного і толерантні. Ми всі дорослі люди, у нас є там якби життя, і я не знаю, просто-напросто це неправильно зневажати іншу людину просто за того, що є якісь інші позиції висловлюваних з того чи іншого питання. Розумієте, це для мене є нонсенсом. І я дійсно не знаю, чи можна замінити слово засудження, да? Але такі речі на засіданні громадської ради потрібно видаляти, коли у нас просто йде перебування доповідача, або йде якась нецензурна лайка в бік присутніх або членів громадської ради, чи присутніх активістів громадських організацій, це не плюсує в нашу роботу. Тому однозначно по цьому питанню також потрібно якби в громадській раді прийняти якісь певні узагальнюючі рішення. Я вважаю, що, як зазначав Олександр Мартинюк з приводу свого прохання щодо публічних вибачень, я вважаю, що це також потрібно зробити. Це моя думка. Олег, Анастасія, я слово Ліпальчикова. Закінчуємо, да. Нам потрібно на наступне засідання поставити в порядок денний питання з приводу прописати правила етики. Це зазначалося Грицинчуком Юрієм. Так, це вже було. Добре, дякую, Анастасія. Хочу сказати буквально два слова. Знаєте, він собі біблійні слова від Матфія. Не судим, да не судим будеш. Каждый тут, наверное, гораздо того, что и перебивали, и не уважали друг друга. Мне кажется, мы очень много уделяем внимания не тому, чему нужно, потому что есть действительно важные вопросы, которые нужно обсуждать. А полтора часа сидеть и, как знаете, делить горшок в детском саду, кто прав, кто виноват. Я не считаю, что это профессионально со стороны Громадской Рады. И мне, например, стыдно перед присутствующими или приглашенными людьми, что так несерьезно подходим ко всем вопросам. Останнє ще хочу сказати, що Юлія Олександрівна, дай завершу. Щодо, там зазначено було в заяві Павліни, щодо, Павліна, можна, будь ласка, в подальшому при зарахуванні нових членів громради прошу брати увагу на репутацію та професійні якості. Щодо професійних якостей кандидатів, хочу зазначити, минулому засіданні мені було доручено, щоб опублікувалися всі питання, які розглядалися громадською радою. І я аналізував наше рішення, жодне питання, яке було винесено пальчику Люльокозу, не отримало ні проєкту рішення,
ні будь-яких передач. Це не 46 дріб 1, це не перевірка лічильників. Це, ну я просто всі не пам'ятаю, я не можу писати. Жодного. Я поцілував. Да, не було надано, ні звернення, ні відправлення, нічого. З усіх питань цих. Добре, все, тоді не розставлю. Ні, я хочу заступитися, звернення було надано. Я його пересилав. По якому питанню? По всім цим питанням. 46 дріб 1, я цікавий, що вони не зустрічалися. Протоколи, ті, які мені були надіслані, ми їх виставляли на засідання громадської ради, і по ним приймали рішення. Ну, далі доля, не було перевірки, ну, не розроблено, ні звернення, нічого не відправили. Тобто ми проголосували, і все, цього це закінчилося. Виходіть і скільчіть того бомбулю, та скрійте на вайдю. Давайте уводу. Стоп, шановні, надійшла звернення щодо ефективної роботи. Клоун. Шановні. Знову починається, Олександр, хто клоун? Не надо, не надо. Що ти діло? Що це за образи пішли знову? Так веди порядок денний. Так веди, давай. Вот був порядок денний. Нас пригласили по этому порядку денному. Ми розглядаємо вже час совершенно не по темі. Це не приходить для одного розглядання? Я знаю, повинні... Мешканці обурені, чому ж я на громадську раду? Так, а ми тут маємо що, змовчатися? Що хтось нас, вас зазориться, розумієте? Діяльність якого члена нас всіх не дискримінує. Ми насправді діяльність члена призвело до того, що у нас ми зараз півтори години обговорюємо поведінку, розумієте, одного членів громадської ради. Це класно, вам це подобається. І громада на нас як дивиться, як це коментує. Ось це головне, розумієте? Татарчук, і давайте завершувати. Останнє. Я підтримую просто Анастасію, яка висказала, що у всіх тут проблеми з репутацією і уваженням друг друга, як і Юрій говорив. Я снова повторюсь. Мы могли это завершить еще 40 минут назад, приняв решение написать заявление, если его поддержит Громрада, в организацию, которая ее делегировала сюда. Добрый. И чтобы ее либо отозвали, либо заменили, либо воспитали. Два слова. Мы ничего не можем не разговаривать. Я подозвала Люлю, два співголови. Люля Квачков-Гозуб и Артем Глущенко. Як вони будуть розглядати це питання, хто її направив? Вона сама себе направила? Раз ні, та вони відповідь нам дадуть відповідь, що вони вважають її по поведінку. Два співголови. Ні, співголова, вона автоматично виходить з півголови, як тільки є громадська організація. Все, добре, тоді дивіться, дві пропозиції надійшло в нас. Звернутися. Юрій Санді, я перепрошую, скажіть, будь ласка. Я об'ясню всім, що відбувається у нас в громадській раді. В связи с тем, сейчас начинают 46 корпус 1, чтобы уже закончить. Дроб один. Ну вам виднее, вы же выкинули меня с головы инициативной группы, никем не проголосовавши, выходите на заседание. У вас есть какая-то информация, что я собираю какие-то деньги. Я припрошую, ви сплутали, то 70 корпус 1, ви сплутали 46 дріб 1 на Лисівській проспекті. Я бачу. Де я деньги собирала, я хочу вияснити отношення. Ну, ви розповідаєте, я вже бачу, ви знаєте питання. Посіму, в зв'язку з тим, що у нас голова абсолютно некомпетентна, не уважаючи людей, не вміючи вести собрання, і ще раз, ні одного пункта порядка денного не було зібрано протоколів комісії, не вивішено на сайті. Це зробив Мироненко. Далі, всі ці рішення, які приймалися, без виключення всіми комісіями, якщо вони засідали, в частності, Леонтьєвим, моєю комісією і Данілею Коколєю, ни одного вопроса не было рассмотрено на порядке денном. Я считаю, что наш глава абсолютно некомпетентный, и люди свои вопросы по каждой своей комиссии решают самостоятельно. Далее, в связи с тем, что Юрченко не может управлять коллективом разношерстным, с разных организаций, абсолютно разный социальный статус, абсолютно разное поведение. Он не может зайти к голове райдержа администрации и сказать, якщо ми дурачий орган, то будьте ласкаві, розглядайте наші протоколи загальних зборів. Що відбувається на сьогоднішній день? Откуда ж вас виявляється? Щодо вибачень говориться, будь ласка, Лео Олександрович. Інцірізно. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що це адекватне поведення, якщо ви мене перебиваєте? Ви слухали всі? Так ми не по суті говоримо. Не по суті. Тепер я пісня по суті. Я дати слово до кінця. Ні, ну так це ж не знову. Ну, по суті, так, так. Научись разговаривать с людьми. Или протокольчик еще раз. Что по сути? Когда
вы не проконтролировав, поскольку некомпетентен, и Назарчук находился здесь, когда уходила С-14, я действительно сделала объявление, не перебивай, сделала объявление, что на Марту Голосеева совершено нападение, после чего мы вышли в коридор. На подоконнике сидела павлина. Как всегда, она начала возмущаться. На нее жалуются все, включая... жалуются на вас. Одну секунду. Дайте мне сказать. Жалуется господин Александр, что у нее поведение неадекватное, что она абсолютно не умеет себя вести. Но когда павлине нужна была помощь, когда нужно было убрать Дащенко с района, и об этом ваш кирующий справа, не Назарчук Олег Дмитриевич, в курсе. Одну секунду, не снимается. Я порешала вопрос, и финансирование в СБУ прекратилось. Когда вам дали, как истеричке, по лицу, то мы все проголосовали и тут же на Кличка подписали. После чего Марио сказал, что я не мужик, и он прав на 300%, потому что вы были виноваты. Если вас хотели ударить, конкретно ударить, как мужик мужика, вы бы уже лежали в реанимации. А вам просто дали, как девки истеричные, на ойма. Лёля Александровна, я правильно понимаю? Подождите. Но я в данном случае вас поддержала. Лёля Александровна, скажите, пожалуйста, можно на минуту? Мы рассматриваем вопрос, розгляд заяв до головы... Да. Так я объясняю свое поведение. Это не ваше. Вы объясняете не поведение, а делаете... Я перепрошую, я перебиваю. Я вибачаю. На людину за... Ми розглядаємо цей вопрос згідно з порядком денним в пункті «Різне». Давайте ми що «Різне»? Почекайте. І одну секундочку. Значить, послухайте мене, будь ласка. В даному випадку я маю конституційне право, дайте мені закінчити. Посему. Когда у павлины, когда я сказала, что ребят избивают, у нее пошла тирада, как обычно. Я ей объяснила, что дословно передаю, ее сексуальная неудовлетворенность не должна сказываться на работе Громадской рады и ее поведении. Когда нужно было прийти в президент, вы пришли в президент. Да, я хочу вас слышать. Подождите, ну считайте, это нормально. Дальше мы спросим, кто такая павлина, откуда что такое клиента. Почему для перестаньте ображати людей. Кто ображает? Я поясняю. Давайте, Юрию, Татарчук и самому Лукашенко. Еще раз, скажи, пожалуйста, на каком основании ты мне не даешь право слова? Потому что вы ображаете, продолжаете ображать. Если ты хочешь сказать, что ты компетентный, тогда у меня следующий вопрос. Все, поставить на основании в этом же порядке. Давайте, да, все-таки мы ставим на голосование. Зараз мы поставим на голосование. И выключите из головы громадской рады. А потом просто проявление из головы громадской рады. Еще раз, именно потому, что я тебе сказала, что тебя нужно убрать из головы громадской рады. Уже мы присутствующие расслушаем. Я хотел бы сказать, я не знаю, может два слова скажу. Смотрите, есть какие-то цивильные пути, скажем, к любому решению, да? Не сам не взять и решить и убрать. Знаете, кого-то, скажем, можем заножировать, может, чтобы сомнений не было. По Юлии Александровне, я лично скажу, да, у нее тоже есть позитив свой. Но корректность ее, знаете, скажем, выражений и зашкаливание эмоций, оно бывает превышает, на самом деле. Я скажу, мы сталкиваемся, если Лёля знает, и я это в лицо говорю, вопросов никаких нет. Но есть форма общения. Это может говорить кто-то с улицы, там, скажем, высказывать свое мнение, да? Это уровень каждого воспитания. Но когда человек является членом Громадской рады, он представляет какое-то общество, какую-то организацию, да? Ну, конечно, хотелось бы, чтобы, и оно будет правильно, чтобы человек от нас говорили достойно и прилично. Никто нас клоунами здесь публично не называл. Мне лично это неприятно. Я в жизни своей что-то достиг, и мне не хотелось бы, знаете, попадать, скажем, под ряду клоунов и какое-то там оскорбление, мне это лично неприятно. Это воспринимаю на свой счет лично тоже, и мне как бы есть что в ответ сказать. Я могу что это не так. Следующее. Что я предлагаю? Лёля Александровна, что я предлагаю? Вылезить Лёля Александровна первую дорогу от головы. Да, вторая дорога, на человек выходит. Это касательно будет каждого. Я предлагаю это проголосовать. Следующее. По поводу головы нашей громадской рады. Уважаемые, мы когда все сюда попадали в громадскую раду, по-моему, мы все голосовали за голову. У кого-то какие-то были видения, человек аргументировал, кто-то выразил ему доверие и решил поддержать. Поддержали. Есть юридический путь, есть, скажем, процедура. Аргументированно скажите его деятельность, в чем она была плохая,
зафиксируйте это на бумаге, поставьте на голосование, соберите подписи, сделайте недоверие и поставьте на голосование, скажем, снимать или не снимать. Пока что на Александра Юрченко никто письменно догады не приносил. Да, Александровна, вас сейчас принесли, так сложились обстоятельства сегодня. Да. Но это не повод, значит, нам друг на друга собирать догады и друг что-то доказывать. Мы полтора часа действительно говорим, знаете, о своих личных взаимоотношениях, и у кого там какие-то сексуальные, несексуальные, тоже это не разделяет, однозначно не выносится на обсуждение. Это вопросы личного характера, там, где за дверью, это все можно обсудить, если у вас есть какие-то взаимоотношения. Да. А члену Громадской рады, я вам скажу, знаете, я поставил бы это на голосование, две доганы касательно поведения. И человек просто входит с этой Громадской рады, это будет правильно. И чем знаете, не надо добровольно большинство. Выходит. Конечно. Заяву выходит, и все. И не надо никому чупать, надо работать, заниматься, решать вопросы района и помогать обществу. И тогда будет результат. Я вам честно говорю, уже сколько заседаний сюда не хожу, рассмотреть ни одного вопроса здесь нереально. Я не могу понять, что здесь было. Ложусь спать, вообще что сон приснился. Это неправильно. Поэтому по поводу двух доган предлагаю поставить на голосование, и левый пальчик вырезать первую догану. Вот и все. Это кого-то будет стимулировать. Это кому-то будет стимулировать, скажем, вести себя корректно и сдерживающий вас. Все, тоді пропозиції, які в нас були щодо цього питання. Перша пропозиція – звернутися до ІГС, наданого цим. Друга пропозиція – щодо доган. І третя пропозиція від мене – про виключення Льолі Пальчикової на підставі пункту 11.4, який є. Можна питання? Так, Наталія. У нас є регламент, я його знайшла на сайті РДА, регламент, який розміщений, і там немає такого пункту. Можете зараз зайти. Ну, ось це роздруковано на сайті. Ну, я тільки що ось, і Петров подивився, і ще раз кажу. Пункт 11.4 немає. Внутрішня політика. Я ось відкрила, ось я на сайті. Я ж не прошу. Це регламент. 11.4. Я ще зроблю скриншот і вайбер кину. Давайте так. Я ж не проти. Потім мене виключить. Сергію, відповідно були ж пропозиції і від заявників. Це засудити і там вибачити публічно. Але судді ті заявники просили щодо виключення. Так, щодо виключення. Прошу, відповідно до розкладу, буде вирішено на сайті РДА. Справа виключення. Я бачу, це кажеться неподобство, що зараз обговорюється питання. Не будете? Юрій Гасюк, і все, формуємо. Ви опять же мене не слухаєте, ми втратили час і вернулись опять до мене. Я ще раз повторюю, дві догани. Заяву до побачення. Все, питання закрите. А ви впевнені, що вона заяву напише? Я вже сказав, я не певний, що вона процесуально не можливо. Юридично що? Це я не говорю зараз про взагалі. Я напишу. Вона може писати. Все, всі повинні погодити. Тільки у вас є права. Вже питання, яке для... Але це вам не можливо. Давай. Є, так. Если будет внесен соответствующий проект в регламент и положен, это будет проголосовано. Пока что вот доганы, не доганы, это правовой нигилизм и это оспаривается в судебном порядке. Услышьте меня. Поэтому приводите, займитесь своими прямыми обязанностями, приведите положение регламента, и я назову об этом лично дома у себя доклад. Вы не хотите перед мной извиниться за то, что ты делаешь в районе? Нет? Нет, за то, что ты этого человека привел Давайте потом доложим дело. Я не считаю драмастера. Ты такие думаешь, что мы только все, за двери. Все за двери. Значить, поставлю на голосування перше питання щодо виключення Льолі Олександрівни Козуб зі складу громадської ради. Прошу визначати. Нашли цей пункт в регламенті? Так, нашли. Він є. Я висловила з хімнею пункту. 11.4.
12 чи 12? А я пишу, а як ми можемо? Ми проголосували за... Ми вносимо зараз дві пропозиції до порядку денного. Друге питання в розробці доповнення до регламенту щодо двох догадок. А як з положенням буде тоді в цьому випадку? Тільки в регламент без внесення в положення це питання? І вложить положення. І в положення? Як не вложить положення? У нас вже положення. Ні, це не один. Просто я на нашу думку, я думаю, що... Друзі, по черзі, будь ласка, так. Я думаю, якщо Юрій каже з приводу доган, то воно не потребує не положень, не регламент. А просто має бути. Просто, знаєте, ми рекомендуємо, да, це вже буде якби публічне засудження, і людині ну, дійсно буде некомфортно взагалі. Я думаю, звісно, після такого точно вона буде. Людина просто сама може писати заяву, правильно? Соромно має бути за те, що громадське. Ми кажемо про, якщо відбудеться ще раз такі публічні, нічого не змінюємо. Все, я зрозумів. Добре, дякую. Все, давайте. Добре, ставимо на голосування питання щодо виключення Льоні Олександрівни Пальченко Козак зі складу громадської ради. Прошу визначати. На підставі чого виключаємо? Пункт 11.4. А можна зачитати? Не положення, а регламент. Зв'язку з тим, що знайшли звернення громадян. Хто за? Хамство йде без перерви, Сергій. Ми обговорюємо продовжуємо одне і те саме. Тема півтори години вже обговорення хамства Льолі Олександрівни, розумієте? На хамство не припиняють. Не припиняють. Давайте голосувати. Все, давайте. Хто за виключення Льолі Олександрівни Пальченкової Козак з складу громадської ради? Прошу визначатися. Хто за? Хто там секретар? Рахуйте. Три особи? Чотири? Для того, щоб прописати, до цього треба, щоб ініціативувала Я до того, щоб надати Льолі Пальченковій Козак догану за її помилку. Хто за? Це друге. А може запитання? Один, два, три, чотири, п'ять, отримали. Денека, ви проти? Я вам скажу, що дійсно відключати воно не етично, але... Не етично, а по-другому разу.
Ми читаємо звернення, що вона каже, вона ображає громадян, вона каже, дроуни там що-то. Хто каже дроуни? Павліна каже, що клоуни, що ж ти рада забрала. Я проти. Мене і проти порахували, вибачте. Добре. Я була пропозиція про звернення до ЄГС, котра направила. Звернення до ЄГС. Чотири рази. Звернення до ЄГС на публічно, на звернення до Льорі Олександрівни, щоб вона вибачилась публічно перед Павліною Штипуляк та організацією. Це не може таке сказати. Добре, звернення до ЄГС. До завтра. До чого? До ЄГС. Інститут громадського зустрічення. Раз, а можна три звернення, а можна все ж проводити. Як в фільмі «Гараж». Все просмотр. 11, 12, 13, 14, 15. Щодо, звернення, то є щодо відкликання Рівнопачки за її поведінку. Все, 15 проти. Що значить відкликання? Отримались? Про відкликання або заміну. Так, або заміну. Про це. Це моя пропозиція. Щодо відкликання. Щодо відкликання або заміни. Або заміни. Щодо відкликання або заміни. У зв'язку з Голосуємо. Подождите, а в прошлый раз сказали, я поясню. Да ну, Саша, послушай, пожалуйста. Еще раз, в прошлый раз я сама выставляла на порядок дня это питание. Еще раз, не привели в соответствие. Вы можете все что угодно здесь делать. Понимаете? Еще раз, вы не выгадали то, что в прошлый раз было. Понимаешь, о чем я? Добре, кто за? За що? За що? За звернення до ЄГС. Тихо, давайте другий раз ставити вже. Я ж питаю, про що. Просто хтось не зрозумів, не дочув. Звернення до ЄГС щодо відкликання або заміни у зв'язку з... Або заміни виключити, бо ми ще не опублікували порядок протоколу. Це на слідуючий раз, якщо буде якийсь казус, так? Ні, зараз. Ні, ну друзі, ви не, ну, у вас все нормально, все лаштове? Два часа, нікого сім'я? Все лаштове, так? Да? Ні, ну є питання, ну, є так... Зразу. Це не так робить. Все, добре, проголосували. Що проголосували? Що проголосували? Що проголосували? Другі учасники, що проголосували? Що на прояви сепаратизму? Що проголосували? Можна мені пропозиція? Будь ласка, будь ласка, друзі, я вас дуже прошу. Ігор, будь ласка, дайте мені виступ. Друзі, я вас дуже прошу. У зв'язку з тим, що наступне питання також може певний час затягнутися і будуть певні дискусії. Я пропоную питання третє поміняти на питання друге. Тому що питання звернення до прокуратури по 273 школи дуже серйозне. Ми його вже п'ятий раз не можемо розглянути. Там серйозні корупційні складові. Пан Микола дослідив, його комісія дослідила. Давайте надамо зараз можливість. За 10 хвилин ми розглянемо, приймемо відповідні рішення і будемо далі сидіти і підтримуємо. Прошу поставити на голосування. Зміну регламенту. Така громада може якась зробити бути проти того, що я сиджу 2 години, щоб почути відповідь на одне питання. На перше питання, яке в регламенті. Я прийшов спеціально з камери зняти відповідь. Давайте все поміняємо, все зруйнуємо. Я вношу пропозицію, я перепрошую, звичайно. Оскільки ці питання зараз щодо надзвичайного випадку, який стався в Ідельниківі, щодо прояву сепаратизму, я пропоную зараз питання 273 школи перенести
зараз його розглянути. Давай. Прошу голову поставити на голосування. Щодо відкликання вас з громадської ради. Непонятно, откуда появилось про виключення. То за, що проголосили. Точніше, ми так просунули. Ставити питання. З 4 пунктів 6. Женя, давайте перейти. Проти. Отрималось. Три. Давай, Микола, далі. Шановні колеги, шановні присутні, я зараз доповім так, щоб не взяти регламент, у нас 10 хвилин, 5 хвилин. Давайте про три шляхи проголосуємо. Ні, ви послухайте. Я буду коротко, але внятно і зрозуміло. Коли була у нас комісія протидії корупції і спільне засідання контрольної комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту, та контрольної комісії з питань протидії корупції і праці з правоохоронними органами правопорядку, це воно було 29 вересня 2017 року. Було виявлено зі слів директора Калити 253 школи, що у нього там йде безлад. І фактично дуже, на його точку зору, списування дуже сумасшедших грошей по спортзалу. І по спортзалу, по ремонту спортзала іде. Вона, так як було повинні закінчити були до 1 вересня, діти не навчаються в спортзалі, а навчаються до сьогоднішнього часу в коридорах. Розумієте? Це наші діти. І це не тільки єдина школа, а тільки багато. Ми беремо зараз одну школу, я розповідаю сама суть і порядок, яка була у нас. Департамент освіти і науки, молоді та спорту організував тендер. КП «Київбудреконструкція» виграла цей тендер і дала підрядні організації «Вітел Плюс ЛТД» став підрядником, де було йому виділено 1,5 мільйона гривень. Потім 1,5 мільйона гривень вони їх оприходували. І фактично, коли вже було треба, і підписали акт прийому передачі здачі, це «Київбудреконструкція», підписали акт прийому передачі «Вітел Плюс» ЛТД. Ну, грошей немає. Коли кинулись до цього спортзалу, то фактично там туди зайти не можна, тому що все в розрухі, все вкрадено, тяп-ляп зроблено. Вони, директор зрозумів, що толку не буде цього всього, яка діла, і вони склали акт. Акт складена була комісія у складі, представник департаменту освіти і науки, молоді та спорту Котолюк, представник управління освіти Голосіївського району у місті Київ державної адміністрації Опіч, представник КП «Київбудреконструкції» Ласкій. Македонілу цю фамілію інформацію. Представник «Рейтел Плюс» ЛТД Капара. Це директор школи Калита і завгосп школи Григоренка. І вони виявили такі недоліки. Обстеження, коли було обстеження капітального ремонту спортивної зали школи, при обстеженні виявлено недоліки. Не влаштовані захисні екрани радіаторів. Не влаштовані захисна стінка на вікна, відсутня розмітка спортивних залів, не встановлене сантехнічне обладнання в чотирьох санузлах, не закінчено укладення плитки на стінах та підлозі, не замінені металеві двері, наплив на стінах від фарби, раковини відсутні, підлога спортивної зали має місце кроблення, хвилюється по всій площі підлоги. Щілини між брусами покриття підлоги до 5 мм. Місця випадків сучків падини окремих брусів. Щілини між плінтусами, стінами, покриттям підлоги.
неякісне виконання малярної роботи конструкції покриття стелі. На стінах сліди забруднення. Неякісно виконані малярні роботи на стінах, сліди від валунка, шероховатість, неоднородність фактурного шару, кольору, фарби, напливи, різна фарба. Невирівняна під соснова... Можна коротше? Так, давайте і так далі розписуємо. Тут, що будемо робити? Я вам скажу так, таких порушень 33. Є фотознімки. Є, це все зафіксовано. Коли наша комісія працювала, ми виїжджали туди неодноразово 273-го накарчувати, і що там воно було? Там не тільки ця корупційна складова, а було взяно так якоби об'яснення, тому що ми коли приїхали, там працювали працівники. В школі працівники, це вже школьний період. Це вже окремий бюджет, окремі гроші виділені. По другому тендеру. Півтора мільйона списані, по другому потім іще виділяється з цієї ж державної 350 тисяч доповнительно. Ця вже фірма, яка була, не працює, вже працює вже друга підрядна організація. В єдиному державному реєстрі вже 56 кримінальних проваджень по всьому місту Києву. Дивіться, що далі? Давайте ще, якщо я хочу, не перебачте, дайте я вдію. Там це одна із тих, що вкрадено фактично 1,5 мільйона, ну я, і ще 350. Потім працівники, які там працюють, ці школі, ну просто було просто запитання, ви тут, хто ви? Він каже, працює, на якій організації, він не знає. Я кажу, ви дасте пояснення, хто я? Людина з радістю погодилася. Може, не з радістю, але погодилася. Він дуже пише, я шкільний ВС, працюю сварщиком в школі 273 через знайомого свого колеги. Посвідчення сварщика не маю. Мені запропонував якийсь Леонід Джаруджа, пообіцяв 6 тисяч гривень. Да. З моїх слів написано вірно і мною почитано. Да. Підпис, телефон, адреса. Ну то що корупційна складова, це одне. Тут ще і робота ще для фіскальної служби, тому що податки не платяться, люди працюють, знаєте, з вулиці, не маючи ніякого досвіду. Це, знаєте, це діти. Ну, от є пропозиція. Направити цю справу, яка вже фактично закінчена, проголосувати і направити її в Генеральну прокуратуру України, в Генеральну, тому що я думаю, що тут воно все буде шито крито. Фіскальну службу і, я думаю, ще в МВД. Ну так, у нас поліція щодо відкриття кримінального провадження. Ви розумієте, якщо, тому що, давайте я вам ще скажу, от... Такої компанії, яка є, знаєш, можна зразу послухати? Да. Такої компанії, яка зараз виконує свої роботи, і по той, яка виконує, вкрала дні... Я вам ще скажу, Київбудреконструкція, це виграла тендер, так? А уже представник Рейтинг Плюс ЛТД, це та, що... Субподрядник. І вони вже субподрядник. Київ Рейдер Плюс і Київбудреконструкція підписали акт прийому передачі. Київбудреконструкція прийняв уже роботи. Розумієте? Я працював з головного діла, пані Миколаївна. Ну, було визведено? Звуждено, так. Коли була представником Лавським, фактично була розмова, як далі весни, що до чого, він сказав, що це не ваше діло. Понимаете, мы знаем, что мы делаем. Ну, послушайте, ребята, я просто что хочу сказать. Мы же как бы когда выезжали, мы вместе выезжали, да? Скажу, у нас там планы было сделать там первых чисел, там января, первого месяца, ну, в январе, да? Сделать там зал, открыть, скажем, по нашей программе, чтобы бесплатно дети занимались. Да? У нас зал не выполнен, скажем, работы. Работы выполнены где-то порядка там 60%. Вопросов нет. Душевые не сделаны, раздевалки не сделаны. Ну, скажем, быстрее сами, потому что многие здесь присутствующие вас не понимают, на самом деле, вот так хочу сказать. Но та компания, которая взяла подряд на эту работу, вообще на ремонтные работы этого зала, она не только кинула эту школу, она кинула еще ряд школ почти через одну, на тот объем, который выдали. Все деньги, скажем, были списаны, крайне невыполненными были работы. У него было возбуждено уголовное дело. Потом пришла другая компания с отдельным бюджетом, новая компания, которая уже выполняла свои работы. Правильно?
Нет, я помню, что вы объяснили. Вы так объяснили, что уже запутался даже я здесь, присутствующий, находясь на этом месте. А я думаю, что присутствующие здесь вои, они вообще даже не могут понять, о чем идет речь. Поэтому я просто так хочу подоткрыть глаза, чтобы люди потом вопросов не было и не вышли состоянием, что ничего не, без понятия. Все, добрый, дякую. Ну, кот, всем зрозуміло. Якщо є кримінальне провадження. То звернуться, Юрій, будь ласка, я не чую. Спочатку зі зверненням звернутися щодо номеру кримінального провадження, щоб нам надали ці кримінальне провадження. Окремим листом звернуться до головного управління національної поліції в місті Києві щодо передачі даного кримінального провадження до слідчого управління головного управління національної поліції міста Києва. А третім листом до Генеральної прокуратури України щодо доручення головному управлінню національної поліції в місті Києві передати цю дану кримінальне провадження до слідчого управління національної поліції. Да, і взяти під особистий контроль. Все. Оце, я думаю, буде продуктивно і якісно. Окремим листом повідомити Бонда Наталі Володимирівну про те, що відбувається в районі, як інформування про те, що було проведено така робота. І окремим листом Кличка. Хто це по цьому осуществляє? Давайте сразу обійдемо. Да. Я готовий разом з Анатолієм Миколою взятися і виписати дані звернення і направити. Ми зараз не сформулюємо, а ми зараз затвердимо суть, ну, проголосуємо за суть. А все це інше, ми виклали, це технічна справа. Я прошу таку пропозицію підтримати і проголосувати. Якщо є пропозиція? Зараз Наталія, Сергій і голосуємо. А скажіть, будь ласка, хтось в Голосіївському районі взагалі контролював це питання? Є якась відповідальна особа? В нашому РДА чи це програма міська. Це міські кошти, вони навіть звичайно. Вони проходять без РДА. Треба звернутись до КМДА. Ще є там на Хмельницькому. Я ж сформулював все, що і декомендат також. У нас було на засіданні спільно. Це КМДА, а не будівля. Хто за? Яка архітектура, яка все контролює, це комісія, яка виходить і фіксує, і фіксує, і фіксує, я побожу. Сергій, відповідно, по цьому пункту порядку денного пропоную наступну ухвалу або рішення. Доручити заступнику голови громадської ради Євгенію Камерону разом з вже запрацювали. Спільно з комісією по протидії корупції відповідне звернення і на цьому закрите питання. Ставимо на голосування пропозицію А. Петров Сергій хотів. Я хочу звернутися, ну, можливо, якщо в розрізі Сергія Вудки пропозиції, тоді зразу до виконавців, яких, ну, я так розумію, що є, не звертатися окремо до Генеральної прокуратури, а поставити в копію, тому що це затягне час. Генеральна спустить на Київ, Київ спустить на район і кожному дасть місяць. Ми пропонуємо звернутися до відповідної районної прокуратури, а в заголовку вписати копія генеральна, копія прокуратури. Прокуратура номер 1. Просто, щоб не затягувати час. Дякую. Добре. Дякую. Це за ці рішення ставимо на голосування пропозицію Сергія Вудки. Хватає? Подивись. Розписано. Все. Хто за? За що? Заправити звернення. Проти? А, ні, то дайте порахуємо, будь ласка, хто за? Чи з такого вийшло? Так. Алло. Ну, є кворум, ясна. Проти? Отримались? Отримався один. Він просто не знає, про що йде мова. Знаю, про школу. Людина за бізнесом дві години. Нічого, я все онлайн чую. Дякую. Потім, значить, переходимо тоді до наступного питання. Друзі.
про надзвичайні події. Про надзвичайні події, які відбудуться 15 грудня 17 року біля Сергієвки. Заборонена на дня спільної громадської ради проводити це було. Ні. Ми сформулювали питання порядку денного. Ні, ми проголосували за про надзвичайну подію, яка відбулася 13 грудня 2017 року біля піцерії «Домінос». Ні, не знято, я просто уточнюю. Тихіше, друзі, будь ласка. На Васильківській, за адресою Васильківської 8. І все. Да, саме так голосували. Про заборону. Саме так і голосували. Ігоре, а ви, будь ласка, поверніться. Про піцерію говорили, я Пальчикову хочу. Про... Да. Там просто про вас якраз. Да, да. Я зараз запрошу її прийти. Незалежного журналіста. Саш, ти розумієш, що ти обважаєш мені? Ти зараз є голова, ти зараз за всіх відповідаєш. Добре, добре, я зрозумів, дякую. Я зрозумів. Я не захищаю руду чи чогось. Олеже, я зрозумів. Дякую, я знаходжу. Дякую. А ти напишемо листа? У мене буде питання. Ну, я перший. Щодо цього питання? Так, коли почне розгляд, я... Добре. Сергію. Ну, в нас, якщо я правильно розумію, є представники Варти Голосієва. Можливо, ми б їм надали слово, оскільки вони є безпосередніми учасниками цих подій. Може, голова коротенько доповість, про що йде мова, щоб в двох словах всі, можливо, хтось не знає. Регламент у нас є, так що поїхали. Ні, так... Що сталося? У нас було як є. У нас на підставі попросили громадяни скликати позачергове засідання. Олег Кіяшко, щодо цього питання. Так, звичайно. Я вважаю, що громада Голосіївського району не може обійти стороною це питання, яке надактуальне на сьогоднішній день. Так сталося, що ми стали свідками незрозумілого конфлікту тут, в цьому приміщенні. Потім був визов, куди поїхала Пальчикова позов, Рудич поїхав, і я також був присутній. Я особисто бачив, що там їздив, бачив представників міліції. Зі слів представників Варти Голосієва було заявлено, що на них був напад. Ну, з приводу того, хто нападав, я думаю, Варта Голосієва буде подавати, тому що я би не хотів зараз, щоб було розуміння, що я займаю якусь сторону одної чи іншої. Я для чого наголошував, щоб порядок денний сьогодні поставити питання. Громада Голосіва, міста Києва, хотіли би зрозуміти, що відбулося. Також, якщо ми є представниками голосіївців, нам треба зробити свою заяву з цього приводу. Як ми бачимо в результаті цієї проблеми? Чи... А пропозиція яка? Ми збиралися щодо вашого питання. Але я пропозиції не почув. Це не ваше питання, це питання району. Безпеки, інціатор. Так. Ще сформуйте питання, будь ласка, Олеж. Я став те, щоб розглянути питання безпеки Голосіївського району. У зв'язку з тим, що тут було наголошено і озвучено в присутності Варти Голосіїв, представників муніципальної варти. Я вважаю, що це питання актуальне, обходити його не потрібно. Моя думка така, що тут зацікавлені дуже серйозні особи в виді лічильника нашого міста Києва. Можу пояснити цю причину, тому що після цього... Я міг би назвати очільником, але, на жаль, язик не поворачується. Добре, по суті, по суті. По суті. Ви всі знаєте, що в межах вулиці Васильківського 40-річчя було, розглядалося ДПТ. Останнє ДПТ, яке було у нас
поставлена земельну комісію на голосування, там виключався світ. І саме цікаве, що ну, я зараз хотів би запитати, тут є у когось недовіра до ветеранів АТО? Підійміть руку. А що такое недовіра? На основі чого наложено? Чому тут? Ну, дивіться, я вважаю, що там события, ну, на Русі, вони відбувалися таким чином, що людей, ветеранів АТО, втягують в грязну гру. Поясню зараз. В порядку денному стояло три питання ДПТ. Прийшли представники ветеранів АТО, там, де були також представники муніципальної варти. Вони почали наголошувати на тому, що в нас в місті Києві всі ДПТ є незаконні. Вони будуть стояти на сторожі громади міста Києва і будуть по кожному ДПТ питати у влади, правильно вони там голосують чи неправильно. Добре, пропозиція, регламент, Олег, ну чекайте, Слухайте, що відбувається? Або я зараз висловлю, або я буду на Фейсбуку висловлювати. Висловлюйте на Фейсбуку, регламент. Ні, ну почему? Забудовники зараз тягнуть ветеранів АТО в свої корупційні схеми. Приводу ДПД, я писав приводу схеми 1.2. Сьогодні я почитав генплан знищення прорів, де описується те, що я писав 2 місяці назад, як прорив зараз знищує. Зараз Кличко знищує місто Київ. У зв'язку з тим, для того, щоб захищати забудовника, вони зараз хлопці, які проливали кров там, зараз втягуються ці схеми. Я розумію, що через місяць, через два десь почне впливати, що ветеран АТО в якості муніципальної варти захищає забудовника. А ти, як громадянин, захищаючи громаду, будеш з цим сталкуватися. Я не хотів би, щоб зараз люди били. Тепер з приводу варти Голосіва і муніципальної варти. Я вважаю, що тут у них влада допустила архіважну помилку, що до муніципальної варти запрошують тільки ветеранів АТО. Я би хотів, щоб домовилися ті представники, які були на захисті і не воювали в АТО, а тут займалися безпекою, долучалися до цієї муніципальної варти і знайшли конструктив з ветераном АТО. Ну, а пропозиція до цього? Моя пропозиція заключається в наступному. Ми ж якби колективний орган, правильно? Кожен з нас повинен висловитися і тоді наводити пропозицію. Ти зараз хочеш, щоб я озвучив пропозицію? Да, ми зібрали. Для чого ми тут зібрали? Ви зібрали позачергову громадську раду засідання щодо цього питання. Пропозицію, щоб до... А ви не хочете, щоб ми зібралися? До формування муніципальної варти кожного. Всі формування, які забралися безпеки. Щодо надзвичайних цілей, я перепрошую, я вам хочу нагадати, ми ніяк не займаємося, бо я, будь ласка, хочу, щоб ти кожен Микола, будь ласка, я перепрошую, хочу зараз на слово, Олеже, будь ласка, я не хочу, щоб громадська, цього не буде, що громадська рада впливає чи не впливає якось на муніципальну варту, це А. Б. Друге, ну, у нас питання було в подіях, що сталися, і заборона їх засудження після дискримінативної статті, яка поплюжить діяльність атошників Ігоря Рубіча. Да, це друге. Про це дає оціночну службу. Ні, будь ласка, тобто, да. Ваша при цій пропозиція жодним ставленням не відноситься до питання. Я так від вас пропозиції не почув. Бондар, потім он Євгеній, так? Пропозиції, з мого боку, в рамках даного питання, я думаю, не може. Єдине, що це слово «засліство» має бути, хто буде розбиратися далі, ну, по цим станом. А з приводу реплік колеги, з приводу того, що там
люди, які продавали промо, не варто, по-перше, розписувати з людей, які продавали промо, хто куди їх там повтягує. Ну, будьте певні, що в межах там Голосіївського району, якщо, не дай Бог, хтось причетний там будь-яким чином до ветеранських клубів або муніципальних лахів буде засвідчений в якихось подіях, відповідальність понесе досить жорстку і нелегально. З приводу самих подій, ну, перш за все, я дуже просив би всіх колег не зазначати жодним чином в межах даного конфлікту і назву громадської організації «Січ-14», нашого руху, і муніципальної власти. Так як, ну, якби всім відомо, що точно стороною конфлікту була вище названа організація, Петра визнала, що вона вступила в перестрілку невідомо з ким. Очевидно, що далі дійсно слово за слідку, тому буде спостерігати. Так, ще дійду, щоб поробимо в камеру. Ви, як я розумію, це її, так? Дякую. Ну, в принципі, це частина відповіді мого питання. Назвіться, будь ласка. Дмитро Мухолін, ваш сусід. Живший. Значить, я вперше дізнався про цю подію з медіа. Це мене дуже засмутило, тому що ну, я був якби, з хлопцями чергував у 2014 році, да, тобто тут ці події. Поспілкувався, потім подзвонив хлопцям, поспілкувався, почув думку 5 членів громадської ради особисто. От, і почув, якби, ну, почав з'ясовувати для себе. Тобто для нас важливо що? І для людей, саме головне, з'ясувати, якби, ну, яка, в чому правда. Да? Тобто, хтось там пропонував, там, давайте дебати створіть, ну фактично в якійсь мірі це тут є. Тобто моє перше питання було в тому, чи ви визнаєте, що це були ваші люди? Ні. Так? Ну, ви теж представник? Ми поняли, чого. Січ-січ, я просто... Прошу керують зі всім. Ну, я, вибачайте, я просто давно не був присутній в раді, можливо, помиляюся. Давайте швидше. Перше, так, ви заперечуєте. І тоді я то прошу внести пропозицію громадської ради, що по прокуратурі запросити звіт прокуратури про хід цієї справи. Тобто, що на сьогодні прокуратура, ну, слідчі органи з'ясували, які факти, да? І ну, які вони на сьогодні чи на завтра до наступної ради, які можуть бути висновки. Друзі, це моя думка, що все, дякую Дмитро. Ми знаємо, є одна сторона події, яка зазначила це варта Голосіїва, що в неї стріляв. Повторю, я не хочу надавати, не хочу, щоб більше в нас ніхто не надавав ніякі засуджуючі і оцінюючі дії, які там сталися, не сталися, що з ким перестрілялася варта Голосіїва і що відбулося. Щодо надання документації, значить, це є тайна слідства, я більш ніж певний, що нам не дадуть. Будь ласка, прошу, щоб ні в якому разі громадська рада не коментувала події до рішення суду, з ким перестрілялася варта Голосіїва. Дай прикладі такі слова говорити. Так, там була, що варта Голосіїва звернулася з цим питанням. Я розумію. З приводу того, що ніхто в муніципальну варту є якісь обмеження з приводу там. Ні, дивіться, тут хочу роз'яснити всім, що будь-хто, хто вважає долучитись до забезпечення безпеки публічної суспільної в межах району, він може долучитись абсолютно на добровільних засадах, написавши заяву. Тут обмежень ніяких не існує. Я впевнений, що там ви кажете, що в муніципальну варту, ну, можливо, вони вийшли за цими самим колегами в муніципальній варті, тому не вважайтесь. Ну, можна реплику, я скажу? Губська, потім ви. Ну, по черзі, Вікторія, будь ласка. Знаєте, я як жінка, я як мама, коли я прочула про цю подію, я не хочу, щоб Голосіївський район звучав в негативі. Ми за цей рік маємо стільки біди. Перше, у нас будинок зірвався, потім ще щось. Тобто ми не хочемо, щоб ми по місту Києву, як один з найкращих районів було. І коли ми дізнаємося, що в нас стає біда, по-перше, у нас постраждали громадяни в районі.
Якщо люди страждають, то це вже надзвичайна подія. І ми, по-перше, треба висловити тим людям співчуття, які постраждали. Якщо це сталося після громадської ради, і там були члени нашої громадської ради, то це вже є подія. Тобто вони не просто так опинилися там. Воля. Там не було жодного жодного. Ну вони ж опинилися. Варта Голосіїва не входить. Ні, коли це сталося. Після того, коли це сталося. Ми під'їхали, я була. Так, люди під'їхали. Люди занепокоєні. Це біда, люди. Давайте щось робити про те, щоб в районі таких випадків не було. Ми живемо в цьому районі, ми повинні з вами зробити все, щоб тут жили безпечно, щасливо і радо. Я згоден. Давай зараз по черзі. Всі, я хочу сказати одне, що знаєте, в нашому районі, на жаль, крім цього інциденту, кожен день відбуваються злочини, гвалтування, наркомани якісь, вбивства. Ну, це статистика. Ми чомусь не збираємося навколо цих подій. Юрію, потім Кияшко, да, потім Епіфана запросив чи ні? Ні, вже ми колеги, ви знаєте, я можу сказати своє суб'єктивне мнение касательно цієї ситуації. Причому, тому що є уголовне діло, є слідство, як там, де вже, скажімо, все по закону буде, розберуться і винесуть відповідне рішення. Однозначно, это неправильно, однозначно, это негатив. И как бы кто там ни назывался, ребята, знаете, кто там организацию не представляет, будь то муниципальная банда, будь то банда Алексеева или еще кто-либо, да, там перестрелялся, не перестрелялся, это вопрос такой, знаете, как говорится, спорный. Как оно началось и как оно это, нас там не было. Но сами все, то, что оно происходит, это неправильно. Эти организации, я так понимаю, создавались из тех ребят, которые будут служить опорой, защитой для нас, для наших семей, чтобы могли спокойно себя чувствовать на сегодняшний день. А так получается, что эти организации между собой выясняют отношения и создают дискомфорт в обществе. В первую очередь в Васильевском районе, потому что здесь это произошло. Я молчу, что в других районах такое происходит. Но в голове каждой организации есть вопросы. Есть над чем задуматься. А задуматься именно о чем? О том, что если вы лидер какой-либо организации, то вы обязаны, особенно в этой организации, то, что связано с оружием, с безопасностью, да, и с таким серьезным коллективом, сделать так, чтобы эти вещи в обществе не происходили, по крайней мере, между такими серьезными организациями. Перестрелки, решение вопросов таким образом – это не выход из ситуации. Людям дан язык. Если каждый друг другу будет стрелять, у которого есть пистолет, будет, знаете, ну это просто хаос. Я вам скажу, нуждаться в таких организациях я бы не хотел, ни в коем случае. Если эти организации будут между собой публично выяснять в обществе перестрелками и стрельной, как бы, кто сильнее, кто плотнее, кто лучше воевал, где он был, и как все получалось, ну, я честно скажу, я против таких организаций тогда буду лично. Мое субъективное мнение. Мнение общественности, каждый может свое сказать, но я лично говорю за себя. Не дай бог, кто-то рядом окажется, не дай бог, чтобы такое происходило в обществе дальше. Это неправильно. Спасибо. Дякую. Кияшко натянув, потім Сивуткін. Потім, да, ні, Кияшко, Льоля Пальчикова, Гуркін. Йосиф Олександр, ти ж був присутній. Давайте не будемо общатися, давайте не будемо общатися. При порядку денного. І я якраз вказав, те, що ти нічого записав, засуджені ті, які відбулися 13-го, і заборона надавати відповідної громадської ради перегласити передав оцінку подій до прийнятого рішення суду. Тебе объяснили, что заслужение дій – это уже дія. Что это уже дія? Один Волкінцов, поясни мені, я ж також ще пропонував, щоб були представники Голосівської РДА, представники поліції. І мені зараз якісь зауваження, кажеш, порядок… Я перепрошую, Олег, якщо були якісь зауваження, що ти перепрошуєш? Ви інформуйте, що вам сказала глава адміністрації, коли ви були на зустрічі. Що ви ж були на зустрічі? Поінформуйте нас громадську раду, що які були її рішення. Ну, хай голова проінформує. Тобто, ну як ми можемо давати? Ми з нею говорили щодо цього питання. Ну як ми можемо давати? Поінформуйте нас. От інформую вас. Добре, я вас поінформую. Розпишу і це. Та в наслух нам скажіть. Так я ж вам кажу на слух. Як ми можемо давати оцінку? Це істинно. Да, що глава адміністрації? Та не входить повноваження глави адміністрації надавати кваліфікацію будь-яким правопорушенням в районі, яких стається по 100 на годину. Ну не входить в її повноваження, не є чим займатися особисто. Так. Моя пропозиція з приводу цих подій.
засудити те, що тут відбулося. І, що засудити? Сам факт, сам факт насилля. Так. Що це неправильно, всі про це сказали. Можливо, буде чекати це. Погано, що стріляли? Погано. Чекаю. Так я от тебе розповідаю. Чекати рішення. Ми повинні зараз прогнозувати. Чи ми за те, щоб там далі стріляли? Чи ми подій не можемо одобрювати? Це важливо, це декларація мирного, ну, як добре, це я зрозумів. Слово подати в громаді, що не Наталя, чи громаді подати, що хто за, ньому бить застрілювати, ні, ні, чекайте, хто за, сьогодні зібралися з цього приводу, то громада, яка наблюдає за нами, дивилась, а чого вони не збираються з цього приводу? Ви мені скажіть, ви зібрали таку екстрену нараду з цього вопроса, щоб пофілософствувати, і ви подати якесь предложення? Що ви зібрали, скажіть, суді? Що ми засуджуємо? Конечно, всі проти. Все, давайте. Ай-яй-яй. Що, ми як рішення проголосуємо, или как? Дає мені слово. Или как? Ну скажите, суть экстренного заседания такого вопроса. Вот скажите просто. Надо ли уголовные дела? Когда это все есть? Ну что, лично проголосовали? Не надо ли? Что не надо было стучать? Дозвольте, пожалуйста, дайте слово. Ну что, философия это не вопроса. Мы приняли решение быть толерантными. Давайте будем поддерживать. Дивіться, ну насправді подія не така вже і звичайна, оскільки дійсно учасниками цих подій точно є Варта Голосіїв. І можу засвідчити, що Варта Голосіїв – це не пересічна організація, вона дійсно виконувала дуже важливу роль, як мінімум, у 2014-му і потім, ну, 13-й там був Майдан, в 14-му. І я особисто брав участь в цій організації в якості патрулюючого. І багато з тут присутніх сьогодні є. І тому говорити про те, що це пересічна подія, якийсь пересічний злочин, на жаль, не можу. Друге, в ці події, як не крути, була втягнута громадська рада. На мій погляд, втягнута вона... Давайте доступимо. Втягнута вона, на мій погляд, певною мірою штучно, але тим не менше вона туди втягнута. Були різні, не різні події, а були події, котрі, на мій погляд, не мали місця бути на минулому засіданні громадської ради. На жаль, поведінка Сергія Бондара на тій раді дозволила використовувати їхню організацію як одну з можливих сторін конфлікту. Оскільки, ну, не можна виключати, що така подія була. Я маю на увазі суперечка з представником Варти Голосіїв. Я перепрошую Сергію, але почав реально початок цієї конфлікту явно було від Льоні Пальчикової Кози. Я кажу про те, що була така. Шановні, нагадаю, що на це засідання людей зі зброєю, які стояли за моєю спиною, з ножами, з пістолетами, провела Льоля Олександрівна. Поведінка цих людей провокувала можливо якісь. Я не виключаю, що це була провокація, але тим не менше була відповідь на провокацію, котра дозволила потім говорити про те, що можливим учасником була певна організація ще. В зв'язку з цим, моя пропозиція полягає в наступному. Ухвалити наступне. Громадська рада засуджує події, які мали місце 13 грудня 2017 року біля піцерії «Даміно» за адресою вулиця Васильківська, 8. Друге. Зауважити про неприпустимість зневажливої поведінки деяких членів громадської ради, які призвели до втягування ГР в конфлікт. Не називаючи жодного прізвища, просто такий, як факт. Не приведені... Маленька можна пояснення? ГР? Є существующий ГР? Какой ГР? ГР, громадська рада. Звернутися до муніципальної варти та варти Голосіїва з пропозицією відсторонити на час слідства голови муніципальної варти Голосіїва і голови варти Голосіїва від виконання обов'язків.
Ми звертаємось до, можемо звернутися, якщо буде така ухвала, до відповідних громадських організацій, ну, громадських формувань, чи як вони називаються. Варта Голосієва і муніципальна варта. Про відсторонення осіб, котрі могли би мати, ну, тобто, відповідно, голови Голосіївської муніципальної варти і голови варти Голосієва від виконання їхніх обов'язків. Вирішувати буде в будь-якому випадку ця організація, бо ми не маємо ніяких впливів. Ми просто звертаємося, в зв'язку з тим, що вони можуть, що одна організація точно фігурує в цьому процесі і звинувачує в той же час іншу організацію, на час розслідування, поки буде вести слідство, відповідно відсторонити від... Ні, ну я не знаю, я... Це моя пропозиція. Зараз просив хлопець, потім Юлія Олександрівна, потім хлопець, потім Татарчук, потім... Я вступаю. Добре. Ще раз назвіться, будь ласка. Мене звати Євген Прочер, я замкомандира лапи в Росії. Я хочу запитання задати до вас. Ви тільки що казали, що за вами на прошлому засіданні сиділи люди зі зброєю. Так. А хто ще бачив, що у цих людей була зброя? Це зафіксовано на відеокамери, що вони були тут з ножами тут. Одна людина була з ножем, одна людина була з пістолетом, тут немає про що сперечатися. Я впевнений, що варта Голосіва, вона дійсно всередині свого колективу може надати відповідні оцінки, ну, тим подіям, які відбулися, я думаю, зробить собі висновки. Ну, якраз я про це хотів казати, що ми як ГО, ми не маємо права носіння зброї, ми її з собою не носимо, у нас її немає. Ну так, ми говоримо про окремі члени. Я бачив просто одного члена, да, ну я не знаю, хто це там. Є фото, я могу показати. Це була зброя. Це на вашу думку, це буде. На мою один член, ви стежує схоже на пістолет і нож. Ну так, приблизно. Я просто так, я не розглядав той з тим, зайшли люди, все сипи було. Зможемо вопрос один задати? 227, якого все чого? 227, 270 і 260. Ми когда спрашивали, я обращался, я говорю, что давайте, я говорю, скажем, уже было звернение тогда до полиции, когда по этим школам было, скажем, запарковывали места, и реально детям в школу была проблематика добраться. Наша суть вопроса вот это была. Да. Потом, да. Когда сидел Сергей Бондарь, да, скажем, сидел представитель Варты Голосеева, да, вы тогда сидели, помните, да, он говорит, да, вы сзади тогда сидели, я не помню, парень Лис, слышал, что его называют, да, сидели, мы обращались, мы в обычной форме нормально решали вопрос, правильно, скажем, суть вопроса была вот эта, по поводу школ, потом что у нас было, с вашей стороны была чрезмерная активность, с другой стороны была активность, да, и оказывается, все хотели работать, только никто не знал, кто первым будет выполнять обязательства, да, вопрос так и не даже не было, вопрос не решен. Активность никто из вашей, я вам просто лично, как член громадской рады, как глава комиссии по этим вопросам, который лично к вам бы мог обратиться, мы бы могли решить этот вопрос. Мы его не выполнили. Активность никто не проявил. У вас активность была как? Публичная, да. Просто публичность проявить или нет? Сам вопрос не решен. После вас никто не перезвонил. Все телефоны знают. Где найти, знают. Суть вопроса знают. Но реакции никто не заявил должной. И вопрос у нас до сих пор открыт. Поэтому если с вашей стороны вы хотите что-то сделать полезное, давайте лучше сделаем на чем с этого. Я же вам тогда предложил. Можете и выдать человека, и вопрос будет решаться. Не надо говорить, кто есть кто. Вот, давайте вот здесь доказывать. Вот это будет по существу. Ребята, еще раз, давайте. Вот извините, пожалуйста, я говорю. Женя, одну секунду, я просила слово полчаса тому назад. Извини, пожалуйста. Я тоже пришел. Вы же передали слово, Юлия Александровна. Я сказала, что мы меняемся местами, не надо брать. Олег Дмитриевич, ты не идешь уже. Все, врачи, я не знаю, что